Черкаський пірс переповнений рибалками. Це чи не єдина в місті можливість, де можна закинути водочку, розповідає черкащанин Борис. Рибак там, де ловиться риба. Я на групі. То мені в будь-якому випадку, чим вдома сидіти, краще на рибалці. Чоловік водить на 4 снасті. Та з суботи, каже, запровадить нові правила. Удочка з двома крючками і все. Рибалка Олексій тут 6-ї ранку. Показує свій улов. Це хобі. Хобі, так? Але риби я не їм. А ловити буду сутками. А куди ж діваєте потім? Жінка їсть, діти. Говорить, до нових обмежень готовий і щороку їх дотримується. До 3 кілограм риби і плюс на 2 гачки тільки. Риба повинна розмножуватися. Через воєнний стан рибалити на човні заборонено, тож любителі цієї справи збираються на пірсах та пляжах. Превентивну роботу з ними проводять працівники рибоохоронного патруля. Ви знаєте, що з 1 квітня починається наразі? Знаєте? Тільки що знав. Також само виловлюють рибу тільки до 3 кілограмів, плюс один трофей можна здійснювати. На 2 крючка тільки. Молодці. А норму вилову? 3 плюс цей. Як? Одна штука, трофей. Да. Держінспектор Юрій Наконечний пояснює правила нерестового періоду, які стануть чинними з 1 квітня. Обмеження будуть стосуватися те, що можна буде ловити тільки на 2 гачка або на одну штучну наживку. В нерест людям дозволено ловити в населеному пункті і в спеціально відведених місцях. Спеціально відведені міста у нас є на сайті. Каже, ці обмеження потрібні, аби люди масово не виловлювали рибу під час її розмноження. Контролюватиме правила рибоохоронний патруль. Порушників штрафуватимуть. Якщо, виходить, виход просто на воду буде в нерестовий період, ми складаємо адмінпротокол. Там йде штраф 170 гривень. Це якщо не виловлює особа рибу. О. Якщо виловлює рибу, виходить, особа, ми нараховуємо збитки вже за кожну рибину. Зі слів Юрія Наконечного, нерестова заборона на Кременчуцькому водосховищі діятиме до 9 червня. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.